воює за Україну. Це наш Джамал Джамалетдінов. Це батько поважного великого сімейства, який зі 100% впевненістю говорить: «Я, пані Марія, я вам кажу, ми повернемося в Україну, тому що це наша батьківщина, іншої батьківщини у нас нема. Крим був, є і буде українським». Він рік відвоював на фронті, і він нагороджений за свій героїзм медаллю, і зараз він є у нашому залі. Він продовжує оцю спадкоємність поколінь, спадкоємність боротьби, яку кримські татари і татари у 40-х-50-х роках несли у наш народ. Він є зараз тут. Будь ласка, привітаємо. Дякую за вас. Дорогі друзі, зараз із літературною композицією, з композицією подарунком пані Галина Жубіль. Бачиш батька, то скажи, що я образи не тримаю за те, що зрадив, кинув нас ось тут, в окопі. Я прощаю. Не плач. Чекай. Я повернусь. Моя ти горниця, моя рівненька.